18 жовтня Міжнародне папське товариство «Допомога церкві у потребі» ось уже 18-й раз запросило до спільної молитви усіх бажаючих дітей у парафіях, дитячих садках, школах приєднатися до всесвітньої ініціативи «Мільйон дітей молиться на Розарії заради єдності та миру». Діти та шкільна молодь Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії разом із своїми душпастирями відповіли на цей заклик і зібралися у храмі перед виставленими пресвятими дарами, аби просити Бога за посередництвом Пресвятої Діви Марії про мир для України та світу. Ініціатива «Мільйон дітей молиться на Розарії» була започаткована у 2005 році в Каракасі, столиці Венесуели. Коли група дітей молилася на Розарії у невеликій капличці, декілька жінок, які їх супроводжували, відчули в цей момент глибоку присутність Діви Марії. Тоді вони згадали обітницю святого отця Піо: коли мільйон дітей моляться на Розарії, світ змінюється. Тож ця ініціатива – це про віру в силу дитячої молитви. Наших держав. Просимо, будь з нами, веди нас. Боже, святе, моцне. Молиться про мир. Хотімо взяти з відкритим серцем участь у цій акції. Хотімо, щоб Марія і через її заступництво прийшла ці благодаті, котрі так сильно прагне кожен з нас.